У колишньому санаторії «Якір», який розташований на території прибережної зони, вирубали дерева. За неофіційною інформацією, навпроти Успенського патріаршого чоловічого монастиря можуть побудувати семиповерховий будинок. Наразі ця ділянка належить компанії «Маячний». В архітектурно-будівельній інспекції заявили, що вони не видавали жодних дозвільних документів на будівництво за вказаною адресою провулок «Маячний 7», де БІ перенаправили листа до міського департаменту екології. По переулку Маячного был проведен выезд на объект, было зафиксировано, что произвелась вырубка деревьев. По этому факту управлением направлено письмо в департамент экологии Одесского горсовета. На сегодняшний день строительные работы на данном объекте не проводятся. Никаких разрешительных документов на строительство на этом объекте нет. Земельный участок, да, по переулку Маячному 7 находится в частной собственности общества с ограниченной ответственностью «Маячный», так же, как и строения, которые на нем размещены.